на всі 100. 100% енергії ранку. Друзі, ми продовжуємо нашу програму «На всі 100 ранок». Традиційно нагадую, що ми працюємо наживо. Телефон студії 76-92-40, код міста 0512. У нас на календарі сьогодні 17 вересня. І сьогодні у світі відзначається вельми цікаве свято. Сьогодні відзначається Міжнародний день Бетмена. Але сьогодні ми будемо говорити не про Бетмена як персонажа, а тому, що Бетмен все ж таки персонаж коміксів. Тому ми свою увагу звернемо саме на комікси. Розповімо, чи можна вважати комікси жанром літератури, як до нього ставитися, і взагалі розберемося у тому, чи сприяють комікси читанню літератури, чи все ж таки навпаки. Для цього до нашої студії ми запросили Дарію Яцкевич, Дарія букблогерка, та Дмитро Давиденко, поціновувач жанру. Доброго ранку! Доброго ранку! Привіт усім! Радий тут бути. Як у вас настрій, як у вас справи? Настрій чудовий, погода вже така осіння, прохолодна, зранку тим паче. Однак, певною мірою ми насолоджуємося цим, тому що вже досить таки спека набридла нам. Якщо чесно, то так. Є, звісно, поціновувачі. Поціновувачі спеки літньої оцієї. У нас в Миколаєві вона, ну просто, як на мене, ну занадто вже гаряча влітку. Скоро люди одягнуть плащі свої, як шапки. Бетмен. І почнеться саме чудова пора року. Комікси. Давайте дізнаємося про ваше ставлення до такого жанру, як комікси, як давно ви з ним знайомі і ваше ставлення до нього. Враховуючи те, що я бібліотекар, я постійно з коміксами маю справу, тому що бібліотека філіал для юнацтва обслуговує підлітків та дітей, а це основна категорія читачів коміксів. Дорослі, так би мовити, не завжди приділяють їм увагу і не завжди хочуть щось таке почитати. Ось. І, звичайно, що я з цим жанром знайома досить давно. Я, як бібліотекар, повинна читати комікси, аби розповісти потім дітям про те, варто їм взагалі читати їх чи ні, тому що є комікси, начебто, повинні бути комічними, так? Однак дуже, дуже багато жорстокості там можна спостерігати. І такі комікси я не раджу читати дітям чи підліткам. Тож, в принципі, моє ставлення до коміксів однозначне. Вони мені подобаються, вони яскраві, кольорові. Як всі дівчата, я таке полюбляю. Дмитро? Ну, комікси точно є не тільки кольорові, якраз я більше люблю похмурі комікси і чорнобілі. Це вже для дорослих зробимо ремарочку, так? Так. Наскільки я розумію? Так. Або для підлітків 16+. Так, а найбільше я люблю екранізації коміксів. І взагалі комікси – це ну, дуже дивний жанр. Я думаю, ми про це ще поговоримо, чи являються вони літературою. Ось-ось. Це одне з основних питань. Так, але ну, вони викликали в мене завжди якесь містичне захоплення, тому що це не просто малюнок, це не просто текст, а це на стику, і це завжди потребує ну, більшої творчості, аніж ну, у середньому. Одразу слід зробити ремарочку таку невеличку. Комікси дійсно у нас в Україні в переважності, так, вони розраховані більше на дітей та підлітків. В світі, в Європі, в Сполучених Штатах Америки, особливо в Японії, комікси – це дещо більше, ніж просто ми звикли так, що ну, ми навіть не знаємо, якщо чесно, де у нас в Миколаєві можна їх придбати, так? Є така проблема. В Японії, наприклад, комікси мають свій особливий різновид, це манга. І там є дуже і дуже-дуже багато жанрів. Там, в принципі, як у кінематографі, від драми якоїсь жіночої, так, можна до фільмів жахів. Ну, не до фільмів, а до жахів, до жанру жахів дійти у манги. І там аудиторія вікова зовсім-зовсім різна. На вашу думку, у нас в Україні все ж таки дорослі, наскільки я розумію, більше не пристосовані до коміксів через те, що в свого часу, у часи, коли вони росли, вони були або під забороною, або не були такими розповсюдженими. Я скажу більше того. Якщо брати бібліотеки Європи, то перший поверх бібліотеки повністю заповнений коміксами.
Розумієте, у нас... Це розповсюджена практика. Так, це розповсюджена практика. І там комікси вважають різновидом літератури, тобто якісним різновидом літератури, і там їх читають дорослі. У нас такої практики, як ти вже сказав, не було ніколи, і дорослі навіть не звертають увагу на ці комікси. Вони не вважають їх літературою, і, в принципі, в переважній більшості вони вважають, що це щось розважальне. Суто дитяче, можна так, говорити. Так, суто дитяче. І якщо говорити дійсно про Миколаїв, то я також не знаю, де їх можна придбати. Якщо надходять нові комікси до бібліотеки, це обов'язково у нас якісь книжкові виставки, аби люди могли з ними познайомитися, хоча б знали, що таке є, розумієте? Дійсно, у нас з цим є проблема. Я пам'ятаю, свого часу був, коли я ще був малим, був такий комікс, здається, він називався «Історія з Воллі». Неймовірно цікава штука, там можна було почитати і про давній Рим, і про давню Грецію, і так все це йшло до сьогодення. Неймовірно цікавий та пізнавальний комікс з багатьма історичними фактами і історично підтвердженими, так, це не просто був комікс розважальний, він був пізнавальний. Жанр дуже розповсюджений у світі, як ми вже зазначили, в Україні все ж таки він починає набирати обертів, у нас є й свої українські видавництва коміксів. А чи знайомі ви з українськими коміксами? Так, звичайно. Минулого року на форумі бібліотекарів я познайомилася з одним чудовим видавництвом, називається «Ірбіс Комікси». Це видавництво, яке знаходиться у Львові. Вони чудові, тому що вони випускають просто неймовірні комікси для дітей, і це пригоди Джероніма Стілтона, це пригоди мишенятка, який подорожує у часі і розповідає нам про льодовиковий період або про політ першої мишки у космос. І все це, звичайно, підкріплено науковими фактами, які дійсно є, які мали місце в історії, тобто це і про піраміди, і про динозаврів. Дитина, коли читає, вона не лише просто читає комікс та насолоджується картинками, вона щось дізнається з приводу цього. Я, якщо чесно, я всі ці комікси прочитала, вони класні. Ось. І, звичайно, там є ще у них така серія про смурфіків. Комікси про смурфіків також у нас дуже користуються популярністю. І це видавництво, мабуть, воно одне з провідних, якщо говорити про дитячі комікси, одне з провідних в Україні. На сьогоднішній день. А в мене є питання в цьому контексті. Я знаю, що в Україні є графічний роман. А це таке, як розвиток коміксу, так, графічний роман. Дао Гопак. Я його дуже давно хотів прочитати. Чи може є він у вас в бібліотеці? Ні, такого коміксу у нас немає. На жаль, це тритомний великий графічний роман про козаків-характерників. Ну, тоді, мабуть, доведеться замовляти в інтернеті. І дуже добре, що ми живемо в добу інтернету, коли ми там можемо, в принципі, придбати, замовити все, що нам потрібно, в тому числі комікси. В Європі, до речі, дуже популярний україномовний комікс, комікс створений і українцями. На жаль, не пам'ятаю видавництва, він називається «Воля». Він про альтернативну історію. Люди собі, ось так от автор, думає, а що б було, якби у 1917-му у визвольних змаганнях українці все ж таки домоглися своєї мети. Комікс намальований дуже круто, і не буду називати сайт, але можу сказати, що він найбільш популярний сайт, присвячений коміксам в Україні, де можна їх придбати, і там цих коміксів взагалі немає. Їх розкупили. «Воля» називається, обов'язково потрібно ознайомитися, хоча б подивитися на нього, ну це дуже круто і намальовано круто, тим паче, так, ми вже згадували, що комікси це такий стик двох мистецтв, це образотворче мистецтво і література. Наскільки, на вашу думку, взагалі можна поєднувати такі стилі і які наслідки від цього можуть бути? Я б навіть назвав, комікси знаходяться на стику трьох мистецтв. Ну, це в першу чергу візуальна складова, тобто це образотворче мистецтво. Далі це кінематографістика, як окремий від мистецтва, тому що комікс дуже схожий на розкадровку для фільму. І, в принципі, по коміксам легко знімати фільми, бо вони вже візуально дають можливість режисеру є напрацьовані кадри. Так, уявити, побачити, як буде картинка, виставити роботу знімальної групи. Ну, а третє – це літературна складова. І тому три гілки. І це дуже круто. Взагалі, комікси я відношу до якогось
постмодерністського мистецтва, тому що воно виникло десь недавно, хоча якщо брати, то можна навіть і наскальні малюнки, якісь там давньоєгипетські єрогліфи теж віднести до якогось прообразу коміксів. Свого сенсу. Принаймні, ну, митцям сучасності точно було де надихатися. І комікси також можна віднести до такого напряму мистецького, як поп-арт, тому що вони наближені до, ну, до сучасного мистецького напрямку, і вони зрозумілі, і, ну, от вони відображають всі характерні риси цього напряму. Мені також здається, що це щось синтетичне, тобто щось таке, що знаходиться на стику. І тоді виникає таке питання, кому ж належить авторство коміксу, правильно? Автору, художнику? Чи художнику? Той, хто придумав сюжет? Так, ну дійсно, це питання, тому що насправді велика складова там є малюнки, зображення, графіка. Автор придумав сюжет. Оце таке дивне питання, але в Америці я знаю, що першим зазначають, як ви гадаєте, кого? Художника. Автор. Автора? Автора, так, тому що відомий автор, який вигадав усім відомого супергероя Людину-павук Стен Лі, який, до речі, нещодавно, на жаль, пішов в життя, все ж таки його зазначають як автора коміксів про людину-павуку. Павука. Якщо говорити про все ж таки, так, у нас прозвучало питання, чи можна вважати комікси як жанр літератури, тому що і доволі часто його називають графічний роман. На вашу думку, це все ж таки література, і чи слід боятися батькам, тому що є така думка, так, що ось якщо дитина почне читати комікси, вона не зможе читати, як то кажуть, серйозну літературу у друкованих книжках, і для неї це буде чимось нецікавим, тому що там немає малюнків, можливо, там немає якогось екшн-сюжету, і тому це може, в принципі, у майбутньому спонукнути дитину відмовитися від книги. Як бібліотекар, букблогер, я вважаю, що комікси можна спокійно вважати різновидом літератури. Тому що насправді з практики моєї дуже багато підлітків читають комікси, і поряд з цим вони читають сучасні книги сучасних авторів, які популярні, це і бестселери. І, звичайно, що я не говорю зараз про класику літератури, так? Я говорю лише ось про те, що їм може бути цікаво. І коли дитина або підліток приходить до нас і бере комікси, ми розуміємо, що ми не можемо їй сказати, не читайте той комікс, тому що вона хоче читати. І це вже плюс. А для батьків це, мабуть, така початкова стадія, тому що дитина хоча б принаймні бере до рук книжку. І я вважаю, що ми зараз повинні ставитись до коміксів як до літератури, тому що багато з них вже є досить такими серйозними роботами. Наприклад, взяти того ж Ніла Гейманна, Сендмена, «Пісочна людина». Якщо ви не читали, мені дуже подобається. Там реально класна історія. І всі підлітки, хто читали, їм сподобалось. Це, так би мовити, пригоди і жахи в одній книзі, в одному коміксі. І такі історії, вони заходять їм. А принаймні потім вони захочуть почитати щось більше, розумієте? Я хочу привести приклад Алана Мура з його геніальними «Watchmen», «Хранителі» або «Часові», «Вартові», який отримав літературну премію «Х'юго». Шпігельман намалював комікс «Маус. Історія того, що вижив», і він отримав пуліцерівську премію. Тобто, в принципі, комікси у світовій спільноті визнаються як література. Так, вони на стику, і вони відрізняються від тої класичної літератури, до якої ми звикли, але вони можуть бути і є літературними произведеннями. У нас все ж таки є таке, і ми вже про це зазначали, що дехто з батьків так якось негативно, можливо, в деякому сенсі цього слова, відноситься до коміксів. Дар'я, як відносяться твої колеги до коміксів у бібліотеці, чи є люди, які проти них і кажуть, що, ну, мабуть, це не варто тримати в бібліотеці, краще от
книжки звичайні, до яких всі звикли? Ну, звичайно, що такі люди завжди знаходяться. Тому що це, мабуть, така боротьба поколінь, розумієте? Якщо я молода, я сприймаю це як круто, це класно, це потрібно почитати, і я обов'язково порекомендую дитині її читати. А, звичайно, ті, що люди більш старшого віку, вони не вважають це взагалі за літературу, і в переважній більшості розуміють, що читати її просто це марна втрата часу, розумієте? Тому я вважаю, що у кожного своя думка з приводу цього. Комікси – це література, вона для любителя. Так, і я розумію, що є молоді люди, які не сприймають комікси як літературу, вони вважають, що це марно втрачений час, і таке також існує. Тобто у кожного своя думка з приводу цього, я вважаю. Хочу зазначити з цього приводу, чому? Ну, в коміксах мало тексту, або вони взагалі бувають німі, без тексту. І це, ну, мабуть, є доводом того, що дехто може вважати їх нелітературними витворами. Але давайте подумаємо про той аспект, що те, що письменник, ну, от описує обстановку, якісь там дії зовнішніх сил, як дує вітер. Те, про що люди не люблять читати, як світить сонце, де стоїть крісло у кімнаті. Це можна намалювати. Воно промальоване. І коли я читаю будь-яку книжку, там публіцистичну чи фікшн, я уявляю це все. І, ну, я взагалі уявляю дуже багато, коли читаю. Я там дивлюсь, як це могло бути у кадрі, уявляю дуже чітко персонажів, там кольори. Комікс полегшує це завдання. Те, що не написано, воно там домальовано. І, в принципі, він справляється з тими ж задачами, які ставляться перед книжкою, перед романом, перед повістю. І, в принципі, цього буде достатньо для розуміння. Тим більше, що багато персонажів коміксів, вони мають досить потужну психологічну лінію. Вони трансформуються як особистості, як персонажі. Так, вони мають історію, свій розвиток. І про це, за цим цікаво спостерігати. Вони, по суті, нічим не відрізняються від персонажу стандартного роману чи повісті. Друзі, у нас є телефонний дзвіночок. На жаль, у нас залишається дуже мало часу в ефірі. Можливо, ми не встигнемо вам відповісти. Доброго ранку, ви в ефірі. Доброе утро. Будьте добрі, є у вас в бібліотеці комікси Херлуфа Бідструба? Спасибо. Дякую за запитання. Ні, на жаль, таких коміксів у нас немає, однак можна замовити їх, і вони незабаром прийдуть до бібліотеки. Друзі, на жаль, ми маємо завершувати нашу програму на всі 100. Нагадаю, сьогодні ми говорили про комікси. З нами був Дмитро Давиденко, Дар'я Яцкевич. Це була програма на всі 100. Для вас працював Денис Бобко. Ще почуємося, читайте літературу у будь-якому її вигляді. І вдалого дня. 100% енергії ранку.